Майстер-клас для виготовлення іржок з фетру провели для дітей в Закарпатській обласній бібліотеці. Малеча в захваті. Ось-ось вони власноруч змайструють щось цікаве. Морожко. У нас хто любить морожко? Я. До виготовлення іграшок долучилися діти та їхні батьки з різних куточків України. Така арт-терапія надзвичайно корисна. В сьогоденних реаліях творчі заняття допомагають швидшій адаптації та знаттю стресу. Я хочу сьогодні зробити кактуси з фетру, брелок. Я люблю кактуси, бо вони дуже красиво розцвітають, якщо обирати різні види. Також колючки я буду вирізати окремо або намалюю фломастерами. Я буду котика робити. В мене є домашня тваринка котика, і тому я вирішила зробити котика. Майстер-клас провели в рамках проєкту «Татохаб Ужгород». Він спрямований на підтримку родин, надання психосоціальну допомогу, консультації батькам та дітям. Арт-терапія, саме виготовлення іграшок чи якихось інших поробок – це один із прекрасних інструментів, який дозволяє в такому гарній атмосфері, в приємному середовищі поспілкуватися батькам і діткам, одні з одними, співпрацювати разом, виготовити щось спільно. В сьогоденних тривожних реаліях на плечі батьків лягло чимало обов'язків та справ, тому вони часто забувають, що діти потребують набагато більшої уваги. Попрацювавши над творчими завданнями, родина мала змогу гарно провести час разом, а також знайти однодумців та друзів. Заняття тривало 1,5 години. Долучилося понад 30 учасників. Діти та їхні батьки працювали з фетрою, стрічками, бісером, голками, нитками та іншими матеріалами. Створили справжню красу. Такі заняття в обласній бібліотеці проводитимуть і надалі.